створено з метою надання місцевим державним адміністраціям, іншим державним органам, органам місцевого самоврядування, фізичним та юридичним особам інформацію, необхідну для планування та здійснення заходів, спрямованих на цифровий розвиток, цифрову трансформацію, цифровізацію на місцевому та регіональних рівнях. Одним із завдань веб-порталу є надання місцевим державним адміністраціям, іншим державним органам, органам місцевого самоврядування, фізичним та юридичним особам аналітичної та статичної інформації, зокрема щодо індексу цифрової трансформації регіонів та методології його обчислення, рівня цифрового розвитку, цифрової трансформації, цифровізації територіальних громад та іншої аналітичної і статистичної інформації. 14 липня 2023 року Міністерством цифрової трансформації України було анонсовано проєкт «Індекс цифрової трансформації громад України». 25 липня 2023 року під головуванням заступника начальника Полтавського ОВА з питань цифрового розвитку, цифрової трансформації, цифровізації CTTO Панченка Ігоря Ігоревича проведено онлайн-нараду спільно з представниками Міністерства цифрової трансформації України щодо індексу громад та організацій заповнення паспорту індикаторів. Розрахунковий індекс, який в подальшому буде розміщено на веб-порталі «Дія цифрова громада», допоможе визначити рівень цифрової трансформації у територіальних громадах та основні пріоритетні напрямки цифрового розвитку.